Офіс погорільців знаходиться у будівлі на вулиці Словацького у Рівному. Приміщення належить обласній раді. Тут здаються офіси. Нині на другому поверсі вибиті три вікна. У загальному коридорі все у кіптєві. Вночі тут спалахнула пожежа. Подейкують, під двері одного з кабінетів підклали ганчірку з бензином і підпалили. Дим шоворує з приміщення, помітив охоронець банку, який поруч. Зателефонував на 101. Пожежники вогонь загасили. Він спалахнув під дверима кабінету автомайданівців. Активісти певні, це був підпал. У п'ятницю проходили переатестацію в нашій переатестаційній комісії. Начальники райвідділів і даївці деякі, теж керівники. Ну і наступного дня мені повідомляють, що спалили офіс автомайдану. Представники автомайдану є у переатестаційній комісії. Як мені відомо, були конфлікти, так би мовити, з цього приводу. Попередня причина пожежі – це потрапляння ззовні невідомого предмета за фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу. Відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Правоохоронці проводять слідчі та розшукові заходи з метою встановлення осіб, які причетні до скоєння даного кримінального правопорушення.